У мережі Фейсбук почали ширити інформацію про те, що по всім школам Мукачівської ОТГ, чи майже по всім, відбулись педради, на яких викладачів змушували підписати папірець. Усі викладачі, як виявляється, мали отримати премію. Яку саме премію – не знали. Згодом виявилося, що це 50% від окладу. Так от, сьогодні на педрадах усім роздали папірчики та в примусовому порядку наказали відмовитися від премії на користь 128-ї бригади. Виявляється, вони прийняли рішення. Хто такі вони і з якого такого дива вони прийняли рішення за всіх працівників освіти Мукачівської громади – невідомо. Деякі викладачі відмовились та сказали, що кошти віднесуть особисто тим, кого знають із 128-ї бригади, чи куплять те, що порахують за потрібне. Ну і на адресу Мукачівської міської ради повалився шквал критики. Чому ви щось плануєте зробити, ще не факт, що зробите, за рахунок людей? Викладачі – не люди, їм гроші не потрібні. Кожен може, що віддає і волонтерам, і переселенцям, і тим паче армії. Будь ласка, витягайте із своєї кишені і піартеся за власний рахунок. Кінець цитати. Про те, що такі підради із вимогами відбулися, нам анонімно підтвердили викладачі кількох шкіл Мукачівської громади. Телеканал М-Студіо закликає допомагати закарпатським воїнам, але робити це у законний спосіб, свідомо та непримусово. Надсилати кошти на офіційний рахунок 128-ї бригади. Тоді можна точно не сумніватися в тому, що кошти підуть за призначенням. Реквізити ви зараз бачите на своїх телеекранах. Доброго вечора, ми з України. Вони щодня стоять на захисті нашої батьківщини. Мужньо та відважно боронять наш спокій. Вмирають за нашу свободу. Зараз гинуть найкращі сини України, в тому числі і Закарпатці. Воїни 128-ї легендарної бригади. Рідні, стоячи на колінах зі сльозами на очах, прощаються зі своїми героями. Та ховають синів, чоловіків, батьків, у яких могло бути ще все життя попереду. Зараз час допомогти тим, хто цього найбільше заслуговує. Тому обов'язок кожного з нас, хто знаходиться у безпеці, зробити свій внесок, допомагаючи героям. Кожна пожертвувана копійка на вагу золота. Вони захищають наші домівки від окупанта. Настав час зробити і нам свій внесок у перемогу.